Але чому він тоді так змінив свою спеціалізацію? Що ви маєте на увазі? Ну, був собі нормальний святий, покровитель моряків, а став якимось сексуальним маніяком, вибачте на слові. Як ви його назвали? Сексуальний маніяк? Замислилася Елен. Адже й справді, те, що він робить, ніяким іншим словом і не назвеш. Ти ба? А я про це ніколи й не думала. А мені здається, час припинити його походеньки. А як? Ну, не знаю. Повернути його в капличку. А як? Як-як? Хіба я знаю? Це ж ваш Брендан, випалила Софія і знову впіймала себе на тому, що повторюється. Жінки стояли біля хатини Доллі Моллі і дивилися на море. Знаю, вже вкотре осяйнуло Софію. Кажіть, пішли до мене. Вдома жінки посідали за стіл, і Софія почала. Щоб привид Брендан знову став святим Бренданом, треба зробити його попереднє житло, тобто капличку, привабливою. Що з нею зараз? Ой, я там не була 100 років. Але коли була, то там було все завалено. Отож-то. Тому він і тиняється. Розумієте? Треба відбудувати його капличку, освятити її і відновити старий звичай ушанування святого Брендана. І він повернеться до своїх поважних обов'язків оберігати ваших чоловіків у морі і не пхатиме носа до молодих дівчат. Правильно, зраділа Елен. І треба зробити це негайно. Ану, давайте завтра разом підемо туди і подивимося, що там залишилося і що треба зробити, запропонувала Софія. Так, голубонько, так-так, завтра й підемо. Елен дивилася на Софію з закоханими очима. Як шкода, що вас не було з нами раніше, з пафосом промовила вона на прощання. Софія була щаслива. Деміургічні функції тішили її. Приготувавши на швидку руч вечерю, вона взялася дофарбовувати будинок у темно-жовто-гарячий колір. Помалювала також столик і лавочку. Хатинка мала вигляд великодньої крашенки, провареної у цибульному лушпинні. А білі вікна нагадували зварений яєчний білок, що виринає після зняття шкаралупи з великоднього яєчка. На душі стало тепло і приємно. Софія забігла в хату помішати борщ. Тут повернувся з роботи Роберт. Він чхав і кашляв. «У тебе знову алергія?» – стурбувалася Софія. «Так. Треба залізти на вершечок нашої скелі. Ну, невже ти збираєшся руйнувати гніздо сови?» «Ні». «То навіщо туди лізти?» «Не знаю. Ну, просто так. Дослідницький інтерес». «До речі, як твої наукові дослідження?» «По-всякому», – ухильно сказав Роберт. «Сідай вечеряти». Софія заходилася накривати на стіл. Вона розмірковувала, чи розповідати йому і про випадок у супермаркеті, і про випадок у церкві, і про метричні книги. Вона замислилась. Роберт далеко не дурний чоловік. Чи мені так здається? А він повинен був би сам здогадуватися про те, що немає ніякого Брендана. Чому він так уперто доводить мені свою віру в привида? Вона зиркнула на нього з-під лоба. Ні, не варто розпочинати цієї розмови. Надто він зосереджений.
Та й взагалі, останній тиждень він став до неї якийсь холодний чи що. Може, він її розлюбив? Може, він все-таки когось має? Оту лахудру? Як її там? Лору. А до речі, Люба, як полишається життя, в якому вона щойно почала відчувати цимесь. Як вона від'їжджає від Роберта, чоловіка, котрий їй ідеально відповідав за комп'ютерною програмою. Вона уявила, як повернеться назад, до Києва, не з перемогою, а з поразкою. І як вона буде там одна в цілім світі. Адже всі її подруги і друзі поодружувалися і обросли дітьми. Ні, тільки не це. Ти, напевно, вже зрозуміла, що я трохи стурбований, що ми не маємо дітей. Я попросив тебе обстежитися, і обстеження показало, що ти абсолютно здорова. Ще до того я й сам обстежувався. Ну, я не казав тобі, вибач. Я був упевнений, що проблема в мені, і трохи комплексував. Але я також здоровий. Принаймні, по цій лінії. І тоді я пішов далі. Я замовив генетичний аналіз. А Лора допомагала мені в цьому. Софія приготувалася до найгіршого. Зараз він скаже, що вона йому така не потрібна. Знаєш, відсоток, що ми можемо мати з тобою дітей, дуже мізерний. Софія зітхнула. Я подумав, якщо ти вирішиш мене кинути і знайти чоловіка, який подарує тобі дітей, Я прийму це твоє рішення. Але раптом ти після всього почутого все-таки лишишся зі мною? Обіцяю, я тебе любитиму так, як ніколи жоден чоловік у світі не любив свою дружину. Напевно, немає в світі нормальної жінки, яка б не розридалася після таких слів. Софія була нормальною жінкою. Вона кинулася Робертові на шию і заридала в нього на грудях. Ідеальна мізансцена для голівудської мелодрами, тільки й подумала вона. Пропоную вдочерити маленьку метиську дівчинку, пробурмотіла вона, уткнувшися носом у Робертові груди. Роберт, як і годиться за сценарієм голівудської мелодрами, ще міцніше стиснув її у своїх чоловічих обіймах. Після вечері молоде подружжя винесло два стільці з хати, пофарбована лавочка ще не висохла, і посідало помилуватися морем. На столі вони побачили білосіру пір'їнку і сліди від пташиних лапок. Вони всміхнулися одне одному і театрально поцілувались. Софія подумала і про публіку. Ну, напевно, вчитель зі своєї шкільної гори спостерігав за ними в бінокль. Софія зустрілася з Елен біля штурвалу старого Джо. Та добре підготувалася до подорожі.
кросівки, куртка, в руці кошик для пікніка. «Йдемо?» – спитала Софія, побачивши, що Елен наче вагається. «Зачекаємо ще й отця», – сказала вона. «О, цікаво! Моєю ідеєю зацікавився священник». Отець Боніфацій трохи запізнився. «Вибачте, паперові справи», – спробував виправдатися він. Вирушили втрьох. Щоб потрапити до каплички, треба було спершу дістатися до маяка, а це, в свою чергу, було недалеко від школи. Вони йшли неспішно, бо дорога дуже скоро почала звиватися вгору. На півдорозі вони зупинились, аби перевести подих. Софія на цьому кінці острова була вперше. Пейзаж її зачарував. Перед нею відкривалася незнайома панорама. Вона поглянула на свою хатинку і замилувалася. «Це ви дуже гарно придумали з кольором», – перехопила її погляд Елен. «Відразу скеля білої сови повеселішала». «А взагалі, чому тут існує звичай?» «Дуже романтично», – почулося ззаду. Вони обернулися. Там стояв учитель Седрик. «Насправді, все набагато прозаїчніше. Почалося здобування вохри, яка, залежно від концентрації, могла давати різні відтінки жовтого, червоного, брунатного кольорів. Фарбу переважно добували для продажу, але рештки треба було якось використовувати, щоб не пропадало. От і почали розмальовувати все підряд. А вже пізніше, коли це ввійшло в звичай, стало модно вживати інші кольори. Вохру вже давно не видобувають, а звичай лишився. І ніяких сантиментів». «А ви цинік», пожартувала Елен. «Я викладаю точні природничі науки в школі. Це науковий підхід». Коли пошукова група трохи віддихалася і рушила далі, вчитель пішов за ними. «А що це у вас за делегація?» – поцікавився він. «Ідемо до каплички святого Брендана». Вчитель на мить замислився. «Ну, підозрюю, що на цій ініціативі так само є відбитки пальчиків нашої милої пані докторової», – сказав він. «Так само? А де ви ще помітили відбитки її пальчиків?» – насторожено спитав священник. «Та всюди!» – розсміявся той. Софія зробила невдоволену міну, повернувшись до чоловіків. Розмова зависла в повітрі. Нарешті вони піднялися на гору, де розкинулося міні-плато. Це була надзвичайно мальовнича місцинка. Скромна північна природа приваблива по-своєму. Для Софії ця краса була набагато значущішою, ніж аляпувата атракція тропіків чи субтропіків. Чудова колористична гама – всі відтінки сірого, ніжний, майже незайманий, суворий, попереджувальний, нейтрально-дипломатичний, дитячо-безпорадний, старечо-дискретний.
Небо і море були сірими, але сірими по-різному. Сірий колір неба так непомітно переходив у сірий колір моря, що не можна було розібрати, де, власне, лінія горизонту. Не було видно ні неба, ні моря. Сама субстанція – море-небо. Поверхня міні-плато була скеляста, однак каміння, щедро вкрите тундровою рослинністю, густий мох із білими й синіми квіточками, яких не було біля Софіїного дому, де-не-де проростали дивні ягоди, які вона теж бачила вперше. Вони нагадували низькорослу жовту ожину, а на смак були схожі на агрус, упереміж із суницею. Між заростями кущів у виїмках скель стояла дощова вода. Було тихо. Вони піднялися ще на один рівень, на узвища над платою, опинилися біля мальовничого маяка, білого з червоним дахом. На перший погляд видавалося, що в ньому давно ніхто не бував. На нижньому рівні споруди виднілися віконця, закриті мереженими фіранками. Але від фіранки до рами звисало павутиння. Ну, щоправда, не старе, а молоде. Однак у другому вікні Софія побачила горщички з геранню, що цвіла яскраво-червоними китицями. Отже, сюди постійно хтось навідувався, адже квіти були доглянуті. Маяк стояв над прірвою. Софія не збиралася підходити до краю скелі, вона боялася висоти. Однак вроджена цікавість перемогла, і вона обережно глянула вниз, перед тим озирнувшись, неначе перевіряючи, чи немає там когось. Ні, вона навіть і не думала, що хтось може її підштовхнути. Вона це зробила підсвідомо. Унизу хвилі моря, пінячись, розбивалися об гострі камінь. Виявляється, над її хатою нависла скеля, дуже подібна до вафельного конуса, з якого витекло морозиво. На вершечку тієї скелі була пласка ділянка. «Хочете подивитися на свою господиню?» – спитав Седрик. «Господиню?» – не зрозуміла Софія. «Так, сову». «Хочу». Седрик дав їй бінокль, і вона стала роздивлятися. Пласка ділянка була вкрита невибагливою тундровою рослинністю. «Здається, сови живуть на деревах», – здивувалася Софія. «А чому наша, як ви кажете, господиня, має гніздо на землі? Чи то пак на камінні?» «Це ж полярні сови, а вони гніздяться на землі. Тут якраз перехідна зона від лісотундри до тундри». «А чому вона залізла так високо? Неначе вона не сова, а орел?» «Ну, до орла їй далеко, але це справді трохи дивно. Я спостерігаю за нею вже кілька років». «А це одна й та сама сова, яка гніздиться в одному й тому самому місці?» «Виходить, що так. Ну, до речі, хочу на днях її перевідати. Приєднайтеся до мене». Софія, пригадавши недавню розмову з чоловіком щодо свого
дослідницького інтересу, відразу погодилася. Отець Боніфацій, Софія, Елен і Седрик пройшли повз маяки і почали спускатися з протилежного боку узвища. Стежка, спершу широка і надійна, зненацька почала звужуватися і нарешті різко повернула до урвища. Спускатися стало страшнувато. Щоправда, там були поручні, однак їм було років 100, і вони ледь-ледь трималися купи. Так що єдиною підтримкою Софії під час спуску були кущики, які міцно вросли в скелю. Саме за них вона чіпко трималася. Елен і отець Боніфацій поводилися так само, тільки Седрик ішов абсолютно спокійно, як бували скелелаз. Нарешті стежка привела їх на малесенький майданчик, що навис над прірвою. З майданчика в скелю вела улоговина, чи то природна, чи то рукотворна. Печеру було забито дошками. Чоловіки почали відтягувати дошки, і раптом усі побачили чудову печерну капличку. В задній стіні печери було видлобано маленьку нішу, де містилася розмальована дерев'яна фігурка святого Брендана. В одній руці він тримав ліхтар, а другою неначе хрестив присутніх. Серед печери стояв маленький хисткий столик, укритий скатертиною з чудовим мереживом унизу. Колись вона була білою, а тепер від часу посіріла. На столі лежали дерев'яний хрест і старий молитовник, маленький, товстий, у шкіряній обкладинці. На підлозі були розкидані різні предмети – скляна банка зі старими позеленілими монетами, кістки якоїсь тварини, таранька. «Оце справжній Брендан», – сказала Софія. І всі зрозуміли, що вона має на увазі. Ну, щоправда, кожен по-своєму. Вона взяла в руки молитовник і подивилася на рік видання. 1799. «І що будемо робити?» – спитала Елен. «Пропоную зібрати групу з 2-3 мешканців острова. Нехай тут поприбирають, поремонтують що слід. Але нічого не треба викидати, бо Брендан може вважати це своїм добром», – сказала Софія. «А до речі, чиї це кістки?» – поцікавилася вона у Седрика. Той замислився. «Це кістки морського котика», – замість нього відповіла Елен. «От що значить рибальська династія?» всміхнулася про себе Софія і продовжила давати інструкції. «Отже, звідси нічого не виносити. Лише почистити, попідмітати, витерти пилюку з бренд...» Отець кивнув. Вони стали роздивлятися, як старі майстри колись закріпили стовпчики для поручнів, щоб мати уявлення, як монтувати нові. Чоловіки поприсідали, вивчаючи, як було використано кожну шпарину між камінням, аби закріпити дерев'яне рештування. Несподівано Елен скрикнула. Всі до неї обернулися. Вона показувала рукою вглиб печери. Там сталися очевидні зміни.
у Бренденовій лампі запалав вогник. «Чудо!» – вигукнула Елен, упала на коліна і почала ревно молитися. Отець Боніфацій зайшов досередини і розгублено втупився поглядом у Бренденову лампу. Софія підозріло подивилася на Седрика. Їй здалося, що він усміхнувся. Ледь-ледь, як Мона Ліза. Після обстеження святого місця делегація повернулася до маяка. Помила руки у джерелі і Елен розклала полянку. Софія швидко ум'яла сандвіч із тунцем і, подивившись на годинник, розпрощалася з компанією. Адже в неї на сьогодні було ще заплановано перегляд метиської різдвяної вистави. Можна сказати, перша прем'єра в її житті. Репетиція відбулася не на острові, а на материку, за 100 кілометрів північніше від острова Білої Сови. І туди знову ж таки довелося довго добиратися катерком. Наблизившись до скромної католицької церкви, де мала відбутися вистава, Софія побачила цілий натовп чоловіків. Усі метушилися, як мурахи. Щось майстрували, щось переносили або просто ліниво споглядали метушню, недбало обіпершись на металевий паркан і попиваючи пиво. Всередині церкви також було людно. По сцені сновигали перевдягнені лицедії. Кожну собаку з собачої упряжки, за Софіїним текстом, грав окремий артист. А карибу, здається, мали на голові натуральні роги, що кріпилися шкіряними ременями до тіла акторів. Члени ради попередили Софії, що серед людей Білої Сови є один хлопець, який закінчив режисерську школу для аборигенних народів. І судячи з того, що побачила Софія, а він свою справу знав добре. Нарешті мурашник заспокоївся і почалася вистава. Софія відразу відзначила, що творчий колектив підійшов до тексту різдвяної п'єси вдумливо. За Софіїним варіантом, Марія з Йосипом мандрують у завірюсі на собачій упряжці, шукаючи притулку. Вони натрапляють на покинуті тіпі, де Марія і народжує Ісуса, поки Йосип розводить вогонь. Уранці вони прокидаються від того, що карибу дихає в колиску Ісуса, обігріваючи немовля своїм теплом. А поряд стоїть мисливець і тримає на руках дитинча карибу, адаптований до місцевих умов образ пастушків з ягнятком. Потім у тіпі заходять тріє царі – індіянський вождь, французький трапер і британець, начальник посту Hudson Bay Company. Примітка. Hudson's Bay Company – перша в Північній Америці торгівельна корпорація, одна з найстаріших у світі, що переважно експортувала хутро з Північної Америки в Європу. Це була, по суті, мережа торгівельних постів у диких лісах, куди місцеві індіянці та трапери, переважно французи, приносили і продавали або обмінювали хутро. Кожен пост був водночас представництвом британської влади в регіоні. Завдяки чому компанія стала де-факто першим урядом на північноамериканських територіях. Претензії було висловлено Софії в м'якій і ідеалі...
Тому, за відредагованою версією, Марія народжувала Ісуса в нормальному обжитому тіпі, де індіянська родина поступилася їй місцем, а індіянська жінка допомагала їй з пологами. На ранок Ісус уже лежав у колисці зі шкури карибу, причому туго запеленаний за індіянським звичаєм, ступнями ніг до середини. Саме так місцеві пеленали дітей, розвиваючи в них клишоногість, аби в дорослому віці їм було легше ходити у снігових черевиках. Примітка. Снігові черевики – винахід індіянців Північної Америки, вид взуття для ходьби по глибокому незайманому снігу. Основним компонентом є широкі плетені опірні підошви, що давало можливість перерозподілити вагу тіла на більшу поверхню, тим самим убезпечивши людину від провалювання у сніг. Навколо колиски стояли індіянські діти, розглядаючи німб над головою Ісусика. Режисер вніс іще одну поправку в Софіїн текст. Оскільки карибу ніколи не зможе зі своїми рогами залізти в тіпі, то всі тваринки чемно стояли серед лісу, символізуючи те, що дика природа скорилася перед лицем народженого Бога. Три царі, яких вигадала Софія, були залишені без змін. Вождь індіянського племені в автентичному шкіряному одязі, французький трапер у лисячій шапці з хвостом на потилиці і британський співробітник посту Hudson Bay Company прийшли перевідати Ісуса з дарами – шкурами карибу, хутряними шкурками і вовняним фірмовим пледом Hudson Bay Company. Як і в Софіїному в оригіналі фінальна сцена була пасторальною. Всі співали різдвяну пісеньку. Індіянські діти, колисаючи Ісуса, собаки, обійнявшись із карибу, британець, побратавшись із французом, Йосип з індіянським вождем. Марія не обнімалася ні з ким, бо вона співала сольну партію. Софія від зворушення пустила сльозу і довго аплодувала артистам у порожній церкві. Ті кланялися, а під час останнього поклону з Марії впала перука, і виявилося, що це не вона, а він. І лише тоді Софія помітила, що всі артисти належать до чоловічої статі. «Стоп! А що це у вас за гендерна нерівність?» – обурилася вона. «Яка?» «Нерівність. Гендерна. А де ваші жінки?» «Як де? На роботі. У нас жінки працюють, так що ніякої гендерної нерівності». «Логічно», – подумала Софія. Після вистави її завели в маленький обшарпаний трейлер, де, як виявилося, розташувалася місцева забігайлівка. Їй запропонували миску супу, салат із сандвічем і чашку кави. Вона не відмовилася. За одним зі столиків сиділа старша жінка за кавою і курила. Жінка уважно подивилася на Софію, а Софія на неї. Відбувся містичний зоровий контакт. «Ти вагітна, дитинко», – сказала жінка хрипким голосом. Софія припинила жувати. «Хіба що від Брендана?» – подумала вона про себе і всміхнулася. «Це дівчинка Клаудія». Поки Софія проковтнула пережований сандвіч, аби щось сказати, жінка зникла.
Софія дивилася на двері, які зачинилися за жінкою. На них була приліплена вицвіла і пожовкла від часу листівка із зображенням Матері Божої. «Значить, Клаудія? А чому не Наомі?» – тільки устигла подумати Софія. Примітка. В українців ім'я Клаудія асоціюється з ім'ям знаменитої моделі Клаудії Шифер. Наомі Кембл – інша знаменита топ-модель. Наступного дня Софія знову пішла на роботу – сканувати метричні книги. Вона хотіла перевірити кілька нових імен з погляду генеалогії. Як вона й підозрювала, батьки Моллі Долі також були родичами в четвертому колінні і одружилися невдовзі після народження близнят. Їхній шлюб було зафіксовано лише в таємних книгах під рубрикою «Шлюби на віру». Батьки Елен побралися до народження їхньої першої дитини. Запис було здійснено в офіційній книзі шлюбів. Виявилося, що вони не були родичами, чого і варто було сподіватись. Адже Елен не була Бренданової дитиною. Помалу Софія пересвідчувалася, що так звані Бренданові діти за старим церковним шлюбним правом були народжені в інцестуальних парах. Хоча насправді ніхто з них, ну, принаймні з тих, кого встигла дослідити Софія, не були споріднені вище четвертого коліна. Тобто старі англійські династичні шлюби, де нерідко між собою одружувалися кузени, були набагато більшим злочином. Місцева громада мала вигляд дуже ендемічної популяції. Тут кілька століть життя варилося у власному соку. Священникам хоч не хоч, а доводилося миритися з цим. Першим, хто започаткував книгу фіксації Бренданових дітей, був отець Патрик. Очевидно, він думав, що позашлюбні діти є меншим гріхом, аніж діти, народжені в результаті кровозмішування. Тому за час його служби встановився такий порядок. Спершу народжувалася Бренданова дитина, в офіційній книзі її записували як позашлюбну, а в таємній книзі – як Бренданову. А після того її мама дуже швидко виходила заміж за чоловіка, який цю дитину всиновлював. Насправді це був біологічний батько. Такі шлюби фіксувалися не в офіційній книзі, а в таємній, під рубрикою «Шлюби на віру». Ну, ясно, що це була наївна хитрість з боку отця Патрика. Але навіщо це йому було треба? А відповідь на запитання містилася тут же таки, у таємній книзі Бренданових дітей. Там лежали вирізки зі старих газет, у яких йшлося про нову на той час науку, що звалася генетика. І про те, що сільські рибальські громади, які століттями жили ізольовано, є розсадниками інцестуальних зв'язків. У статтях пророкували, що в цих ізольованих громадах невдовзі почнеться виродження, що в них масово народжуватимуться потвори. Висловлювали в тих публікаціях іще радикальніші думки. Всіх, хто народжувався в шлюбах ближче сьомого коліна, рекомендували ізолювати в спеціальні заклади і стерилізувати, щоб вони не мали потомства. Зрозуміло, що отець Патрик, злякавшись за своїх прихожан, де шлюби між родичами в четвертому коліні були різновидом норми, запровадив звичай, за яким не одруження передувало народженню, а навпаки. І в усіх випадках позашлюбна дитина
отримувала батька. Софія погортала книгу, шукаючи запис про народження Джона Невічного. Їй це було особливо цікаво, адже Роберт дивувався, чому в цей період протягом 20 років не народжувалися Брендонові діти. А відповідь виявилася дуже прозаїчною. Всі ці 20 років метричні книги виявив інший священник – отець Джон, який, судячи з усього, не підтримав започатковану його попередником, отцем Патриком, традицію фіксувати Брендонових дітей і шлюби на віру в окремій книзі. А він спокійно укладав кровозмішувальні шлюби, або не стежив за родоводом, або вдавав, що не стежить. Це було в часи Великої депресії, коли людям було не до родоводів. Отець Джон правив у парафії 20 років. Потім з'явився отець Домінік, який відновив традицію, запроваджену отцем Патриком. Чому? Відповідь була тут же, в книзі Брендонових дітей. Там лежав лист із Міністерства здоров'я з проханням надати звіт про те, скільки дітей на острові народжуються від інцестуальних шлюбів. Природно, про таємні книги, де фіксувалася інша історія, він не згадав. Отже, все потроху прояснювалося. Брендон потрібен був, аби захистити місцеву громаду, яка століттями жила своїм ізольованим і щасливим життям від зовнішніх звинувачень і рішучіших дій. Софія була задоволена висновками і прийнялася величезною повагою до місцевих священників. Між цими розслідуваннями Софія досканувала книгу ХХ століття. Виходячи з церкви, вона кинула оком на місце, де з'являвся орган з Брендоном. Там було постелено килимок. Отже, орган, що зникає і з'являється, особа Брендона, а також походження зеленого світла – це все, що лишилося з'ясувати Софії. Повернувшись додому, вона побачила, що біля хати ошивається Седрик, і згадала, що обіцяла йому приєднатися до екскурсії на вершину скелі Білої Сови. Софія швидко перевдяглася, а вкинула в рота горішків із сухофруктами, щоб перебити апетит, і склала Седрикові компанію. Він повів її до лісових хащів за їхньою хатинкою і потім угору стрімкою стежкою. Софія, йдучи за легким Седриком, схожим на м'ячик, пожалкувала, що згодилася на цю авантюру. Сходження було непросте. Нетреновані м'язи тремтіли від незвички. Однак, на щастя, стежка була короткою, і невдовзі вони опинилися на вершечку гори Білої Сови. Софії треба було звести дух і трохи відпочити. Дивлячись на повного сил Седрика, вона відчула незручність, що він, старший за неї, виявився набагато спортивнішим. І, щоб замаскувати свою втому і ніяковість, вона почала його розпитувати. «Ну, як вам тут живеться?» – було її перше запитання.
Наш острів дуже своєрідний. Ваш? Ви тут народилися? О, ні, Боже збав. Я здалеку. Однак доля мене сюди занесла, і я пустив тут коріння. А вам тут не нудно? Спочатку було нудно, як і вам. А потім стало весело, теж, як і вам. А потім... Розумієте, тут для мене ідеальні умови. Невеличка школа, куди ходять діти лише місцеві і з навколишніх маленьких островів, переважно з метиських поселень. Роботи небагато. Як директор місцевої школи я маю набагато більше вільного часу, ніж учитель на материку. Там шкільному персоналові доводиться виконувати достобіса бюрократичної роботи, і це перетворює їх на рабів своєї професії. Крім того, ви ж знаєте, що ми, вчителі, маємо найдовшу відпустку, а це важливий чинник. А ще мені тут платять так звані полярні. А головне, я так само, як і ваш чоловік, займаюся на острові своїми науковими дослідженнями. Маю докторський ступінь. Невже? Здивувалася Софія. Ха, не схоже? З біології? Так. Полярна рослинність. Тут на острові цікавий ботанічний ареал. Унизу типова лісотрундра, а на горі вже тундрова рослинність. Софія і Седрик трохи помовчали. А ваша яка спеціальність? Спитав учитель. Ну, взагалі-то я вчилася на архітектурному. Останні роки до одруження працювала дизайнером. Докторського ступеня не маю. І не хотілося говорити про себе, тому вона знову почала розпитувати. А інтерес до сови чим викликаний? Адже це вже не ботаніка. Ну, я не суто ботанік. Я еколог. Так що мене цікавить уся екологічна зона. Симбіоз. До речі, допоможіть мені? Тільки тепер Софія помітила, навздогад спитала Софія. «О, то ви вже й до цього докопалися!» Седрик розсміявся. «Ні, це було ще за отця Патрика. А він був, як там у Росії кажуть, місцевим кулібіним? Це він придумав цей механізм. Ну ви ж бачили, органчик порівняно невеличкий. Він розробив простеньку, проте геніальну конструкцію. Працює бездоганно. Я тільки час від часу змащую механізм». Седрик урвав розповідь. «Дивіться», – сказав він, показуючи кудись рукою. Нарешті вона помітила гніздо сови. Птаха нервово зайорзала, і лише по цьому Софія розпізнала її серед каміння. Ближче підходити до гнізда Седрик не дозволив. Та вона й не дуже рвалася. Вона думала про своє. Седрик робив усе швидко і точно, без різких рухів. Софія так боялася злякати птаху, що присіла навпочіпки і намагалась не ворушитися. Сова, яку всі навколо уявляли міфічною істотою, виявилася просто милою і, по суті, беззахисною пташкою. І це Софії
імпонувало. Все стає на свої місця. Ніякої містики. Дорога назад була набагато складнішою. Седрик, як і перед тим, м'ячиком перестрибував з рівня на рівень. А для Софії це були пекельні муки. Спустившись до свого великоднього яєчка, вона запропонувала: «В мене готова вечеря. Якщо ви погодитесь дочекатися мого чоловіка, я вас запрошую до нашої сімейної трапези». Седрик радо погодився. Він був старим парубком, і вдома його ніхто не чекав. Роберт з'явився невдовзі, і чоловіки приязно обійнялись, як давні приятелі. Софія швидко накрила на стіл і навіть вийняла пляшку винця. Вона мала на те причину. Їй хотілося розговорити чоловіків. У бесіді з'ясувалося, що антропологи, які приїжджають через 2 дні, оселяться в школі, порожній, на канікулах. Седрик сказав, що це дуже солідна група науковців, і Софія перелякалась. Раптом розкриється її ненавмисний обман. Однак нічого вже не можна було змінити, тільки чекати. Далі розмова перейшла на професійні теми. 2 чоловіків зійшлися на тому, що на острові Білої Сови дивовижно поєдналися природний і людський фактори. В обох випадках спостерігається яскраво виражена ендемічність. «Розумієш, Седрику?» – палко говорив Роберт. «У мешканців острова за всю історію не було жодного випадку дебілізму, олігофренії, аутизму чи взагалі будь-яких зрушень у ментальному здоров'ї. Тоді як по всій Північній Америці просто пошесть на ці хвороби. І група крові у них дивовижна. Мені навіть порадили в експериментальному порядку називати її 5-ю групою. Натомість Седрик, що вже трохи сп'янів, розповідав про якусь ягоду, якої нема більше ніде у світі. Розповідав з таким ентузіазмом і натхненням, що наче йшлося про воскресіння Христа. Софія вибігла на двір і нарвала жменьку ягід, яких щодня з'їдала по кілька штук, сидячи на лавочці і милуючись краєвидом. «Це воно?» – спитала вона у Седрика. Той округлив очі. «Ти де це взяла?» «А вони тут ростуть, біля лавочки. Я регулярно їх їм». «А ти випадково не витоптала ягідник?» «Не знаю, я якось не замислювалася». Седрик вибіг на двір і, набравши за хатою паличок, обгородив ягідник. Софія, спостерігаючи за ним, відзначила, що насправді це був не ягідник, а лише один кущик. «Тиба!» А вона могла випадково знищити. Софія розповіла їм про випадок із Роузмері, як та ставила голівку програвача на платівку з точністю робота. «Ха, це цікаве спостереження. Я щось читав у лікаря Макбрайана, але сам не звертав уваги», – замислився Роберт. «А я помітив, – додав Седрик, – що місцеві діти мають чудову каліграфію».
Причому ця властивість не навчена, а вроджена. І це в часи тотальної комп'ютеризації, коли всі вчителі скаржаться на те, що діти пишуть каракулями. Натомість дитина з острова Білої Сови так виписує свою першу літеру, неначе все життя вчилася каліграфії. «Це стосується всіх дітей чи лише Бренданових?» – поставила провокативне запитання Софія. «Всіх!» – розсміявся той. Софія вирішила іти ва-банк. «А тепер скажіть, скільки можна баламутити мене розповідями про Бренданових дітей? Я вже сама здогадалася, що це діти інцестуальних пар». Чоловіки замовкли, немов язики проковтнули. «Чого ви мовчите?» – здивувалася Софія такій реакції. «А як ти здогадалася?» – тихо спитав Роберт. «Софія у перекладі з грецької означає «мудра», – пожартувала вона. «Єдине, до чого я ще не додумалася, це про зелене світло». «Ну, тобі не треба цього знати, повір», – сказав Роберт. «А може, якраз і треба?» – загадково всміхнулася вона. «Що ти маєш на увазі?» – перелякано спитав він. Софія докладно розповіла про випадок, що стався з нею у господарчому супермаркеті, коли Брендан, за словами Роуз Мері, проїхав крізь неї з візком. «Я справді бачила щось зелене, поки не втратила на мить свідомість», – завершила оповідь Софія. Те, що сталося після цієї фрази, її стурбувало. Роберт, який слухав її з розкритим ротом, кинувся до Седрика, схопив його за барки і почав трясти. «Хто тебе просив?» – тільки повторював він. «Ну, вибач, друже, так вийшло. Я хотів пожартувати, але Софія з переляку послизнулася на розлитій олії, впала і знепритомніла. Але клянусь лише на мить». «Ух, значить, якщо метиська ясновидиця має рацію, і я вагітна, то дитина не від Брендана», – подумала Софія і подумки всміхнулася. «А взагалі я й сама про це знала». Підпилі чоловіки почали вовтузитися. Софія кинулася їх розбороняти. Цікава ситуація. Вони обидва замішані в підтасовці даних. І, напевно, в їхню шайку входить і отець. Ага, ще Брендан. Якась масонська ложа. «Давай, колися щодо зеленого світла», — вчепилася вона до сп'янілого Седрика. «А чого ти зациклилася на зеленому світлі?» – здивувався він. «Технічна сторона – це якраз найлегше в цій справі. Навіть отець Патрік з цим справлявся за виграшки. А це було як-не-як понад 100 років тому». «А що найтяжче?» – спитала Софія. «Як завжди, людський чинник. Найтяжче передбачити, коли дівчина тільки-но завагітніє, щоб наслати на неї Брендана». «Ну і як ви це робите на практиці?» «Старим науковим методом спостереження». «Ви хочете сказати, шпигунством?» «Ну, навіщо такий радикалізм?» – почав виправдовуватися Седрик. «До речі, часом отець допомагає». «Що? Таємниця сповіді?» – з жахом вигукнула Софія. «Ні, що ти?» – Седрик зам'явся. «Ну, просто він має око на це. Він каже, що у жінки у перші тижні вагітності написано все на лобі». Софія замислилася. «І справді, отець Боніфацій і їй надокучав різними натяками на Брендана». «А про мене?»
«Не може бути!» – вигукнув Роберт. «Аналізи свідчать про...» «На цьому острові все може бути», – рішуче сказала Софія. «Навіть оці маленькі ягідки можуть мати чудодійну силу, як в одній із казок «Тисяча й однієї ночі». Но цього можна було не казати, бо ці двоє дядьків поняття не мали, що таке «Тисяча й одна ніч». Чоловіки сиділи, немовби набравши води в рота. Софія, чесно кажучи, чекала іншої реакції від Роберта на новину про її вагітність. «Однак, – подумала вона, – все ще вилами по воді писано. А може та провидиться лише обкурена місцева дивачка?» «Гаразд. Поки що не розвиватимемо цю тему, поки я не дочекаюся своїх жіночих провісників. Переведемо тему на щось інше. Спробую з'ясувати, навіщо вони все це роблять. Навіщо грають у цю гру? Це може бути дуже небезпечно, адже все це межує з порушенням закону. Навіщо це їм?» «Хлопці, скажіть, – почала вона, – ну я можу зрозуміти, чому це все почав отець Патрік, і чому це відновили отець Домінік і отець Боніфацій. А навіщо воно вам? А що ти знаєш про них? – поцікавився Седрик. Софії довелося розповісти про газетні вирізки, з яких випливало, що ті священники – просто хотіли захистити своїх прихожан від звинувачень у гріховному способі життя, від примусового розселення, зрештою від настирливої цікавості обивателів з материка, туристів, журналістів. «Як усе логічно», – здивувалися Роберт і Седрик. «До речі, Роберте, я маю пояснення, чому Бренденові діти – не народжувались упродовж 20 років», – звернулася вона до чоловіка. «Це було тоді, коли в церкві святого Альфонса служив отець Джон під час Великої депресії і Другої світової війни. Не було потреби в обмані. Державі острів Білої Сови був тоді не в голові. Але ви, навіщо ви це робите?» Чоловіки перезирнулися, неначе вагаючись, розповідати їй чи ні. Однак Софія і так багато знала, тому краще було тримати її у партнерах. «Розумієш, – почав Седрик, – я, Роберт, отець Боніфацій і Брендан, усі ми належимо до таємного наукового товариства». «А хто такий Брендан?» «Ну, реальний Брендан. Про нього пізніше. Наше чоловіче братство має назву «Товариство Білої Сови». Кожен має свою причину зберігати таємницю якомога довше. Для нас із Робертом це чистота експерименту. Якщо інформація про специфічну ендемічну популяцію просочиться в мас-медіа, то це місце заполонять туристи. Налізе сюди повно дослідників і псевдодослідників. І нашим багаторічним пошукам прийде кінець. Оця Боніфація – інша причина на підтримання легенди про привид Брендана. Він досі свято вірить у те, що шлюб у четвертому коліні спорідненості – це гріх. Хоча всі дослідження сільських громад – свідчить, що це входило в поняття норми протягом багатьох століть. Однак він вважає своїм моральним обов'язком оберігати прихожан від неслави. Для нього плекання міфу про Брендана – це своєрідний хрест. Він вважає, що чинить гріх, приховуючи дані, але не може діяти інакше. А Брендан? Хто він такий? Місцевий метеоролог.
Він обслуговує метеовишки по навколишніх островах. Тому ти його не бачиш у містечку. А взагалі він з-поміж нас найбільший жартівник. У чому ти вже і пересвідчилася? Седрик зловтішно захихікав. А йому це навіщо? Спитала Софія. Чоловіки розреготалися до сліз. Софія образилась. Отже, Роберт розповів Седрикові про її конструювання ідентичності метиської спільноти людей білої сови. У цей момент хтось постукав у двері. Вона пішла відчиняти. Це був Ерік, наречений Меггі. Він прийшов запросити Софію і Роберта на весілля, а оскільки в хаті був ще й Седрик, запросив і його. Всі стали вітати Еріка і потягли його за стіл. Софія почала його частувати. Відкоркували ще одну пляшку. Ерік відразу захмелів. «Як малий?» – поцікавився Роберт. «О, малий молодець!» – усміхнувся той. І тоді Софія наважилася попросити. «Ану, Еріку, розкажи нам про Брендана. Як він насмілився втрутитись у ваші з Меггі плани?» Розповідь Еріка. «Ну, що я можу сказати? Я не вмію гарно говорити. Я краще знаю, як ремонтувати двигун у човні. Чистити і складати сітки, робити пастки для лобстерів. Одне слово, я давно вже вчащаю до Меггі. Ми влаштовували побачення вночі на моєму човні, ну, щоб ніхто не бачив. Ми справді любимо одне одного. Взагалі, ми планували втекти з острова в місто. Я б там знайшов роботу, щоб ніхто не заглядав до нас у ліжко. Але тут цей клятий Брендан. Того вечора все було як завжди. Я дочекався 10-ї години. Для рибалок і їхніх жінок на нашому острові це дуже пізній час. Вони вже бачать свій третій сон. Ну, приїхав, стою, чекаю. А її все нема й нема. Заснула чи що, думаю. Аж тут двері риб. Дивлюсь. А це вже осінь, темно, хочу окострель. А вона в самій нічній сорочці лише з вовняною хусткою на плечах. І боса. От, думаю, дурненька. Зараз же замерзне. І приготувався зловити її в свої обійми, щоб зігріти. Аж тут мені прямо у вічі жмуток зеленого світла. Я розгубився, заплющився, а коли отямився, дивлюсь, сидить на дні човна Меггі і кліпає очима. Ерік закінчив оповідь і важко зітхнув. «А самого Брендана ти не бачив?» – спитала Софія. «Ні, я бачив лише пана вчителя». «Що?» – вигукнула Софія. Седрик заспокійливо замахав руками. «Ми вже з Еріком порозумілися. Ну, власне, я ненавмисне став свідком того, що сталося. Що мені подобається у твоїй останній фразі, то це слово «ненавмисне», – пожартувала Софія. Ну, це справді сталося випадково. На скелі над хатиною Меггі та її батьків є ще одне совине гніздо,
пояснював Седрік. «Ну я ж не винен, що сова – нічна тварина». «Можеш не виправдовуватися. Звучить правдоподібно», – розсміялася Софія. «А як назвали дитя?» «Джоном, як і годиться, за ім'ям померлого Джона Невічного». «А Брітні, як назвали дитину?» «Теж Джоном. Але вона злукавила. Її дитина не Бренданова», – сказав Ерік. У його голосі не було осуду. «А чи я? А хто його зна? Вона ж працювала у пабі на материку. Батьком міг би бути будь-хто». «А твій малий, значить, Бренданова дитина». «Ну ми ж бачили зелене світло», – вигукнув Ерік. «А трилисник?» – хотіла була спитати Софія, але прикусила язика, бо не хотіла підставляти Еріка. Але вона поставила це запитання Робертові, коли Ерік пішов. З'ясувалося, що взагалі у всіх острів'ян, не лише у Бренданових дітей, на тілі є родини. Учитель жив у флігелі, прибудованому до старої школи. Софія хіба що не несла його на плечах. Однак ця незручність окупилася сторицею. Вона одержала нагоду потрапити в Седрикову лабораторію і запхати носа в кожну шпаринку. Це була абсолютно шикарна майстерня. Гербарії, мікроскопи, лінзи – колби з різнокольоровими рідинами, лупи, штативи, пляшечки, мензурки, пробірки, засушені метелики і жуки, фотографії різних тварин і птахів, а також старі фотографії індіянців, метисів, французьких траперів та ірландських рибалок з їхніми шхунами. У кінці кімнати вона побачила гвинтові сходи. Піднялась по них і опинилась у маленькій обсерваторії. Біля невеличкого віконця стояла підзорна труба, спрямована на гніздо білої сови. Вона зазирнула у вічко. Біла сова якраз дивилася на неї, прямо їй в очі. Софія заворожена не могла відвести погляду від окуляра. Круглі, жовті совині очі дивилися на неї незмигно. Це тримало Софію в напрузі. «Що ти хочеш мені сказати?» – подумки спитала Софія. Біла сова не міняла пози. «Супротивниці чи партнерки?» Сова не рухалась. «Супротивниці?» Жодної реакції. «Партнерки!» Біла сова кліпнула. Софія прийшла з Робертом на прийняття, зорганізоване мером міста у приміщенні школи, де директором був Седрік. У неї був піднесений настрій. Фізіологічні провісники її тіла підтвердили правоту пророкувань метиської жінки в занюханому трейлері. Лишалося проконсультуватись у лікаря. Але Софія була майже на 100% упевнена, що вагітна. Прийняття
мало початися з презентації, яку підготували американські антропологи. Це був своєрідний звіт, зроблений нашвидкуруч про те, що вони встигли зробити за час їхнього наукового обстеження людей білої сови. Після того мав відбутися обід і неформальне спілкування. Американські антропологи, яких усі на острові уявляли пихатими всезнайками, насправді виявились дуже милими людьми. Очолювала групу мила жіночка на ім'я Джованна. Лагідна і дуже романтична, дарма що професорка. Разом з нею було двоє аспірантів і двоє студентів. Наукове товариство «Білої сови» у складі Роберта Седрика, отця Боніфація і Софії, метеоролог був, як завжди, відсутній, на презентації сіло рядочком одне біля одного. Це сталося радше випадково, ніж навмисно. Однак за Фрейдом ніщо випадкове не буває цілком випадковим. Пані Джованна у вступному слові зазначила, що їхнє завдання як незалежних експертів було дуже скромним. Визначити, чи рекомендувати Світовій Раді зі збереження пам'яток усної культури занести в список особливо цінних явищ традиційну культуру метиської спільноти людей білої сови. Висновок одноголосний. Так, безсумнівно. Глибина і краса фольклору людей білої сови справила на дослідницьку групу величезне враження. Такого вони не зустрічали ніде. А це як-не-як їхня сьома подорож у рамках проєкту. Особливо дослідники були зворушені мудрістю цієї метиської спільноти, яка усвідомлює цінність своєї культурної спадщини і всіляко намагається її зберегти. Джованна з величезним натхненням переповіла міф про баклана, білу сову і перших людей – Адама і Єву. Потім Джованна з гордістю і навіть пієтетом показала відео, яке вона записала в метиському поселенні. Софія напружилася від хвилювання. Так, це була різдвяна вистава. Спершу на екрані з'явилися милі собачки. Вони кумедно, висолопивши язики, тягнули у пряжку, якою керував Йосип, схожий на німців під Москвою, закутаний, як мумія, в різне лахміття. Потім була надзвичайно зворушлива сцена пологів. За індіянським звичаєм, руки породіллі прив'язали до верхньої балки тіпії, поки вона тужилася, діти й дорослі навколо допомагали їй, вигукуючи: «Ну, давай, ну ще раз, ну ще раз!» Щоправда, під час перейм з бідної Марії зліз віночок, що невідомо як опинився на її голові серед лютої зими, і закрив її праве око. Навколо тіпі стояли карибуї, махаючи своїми велетенськими рогами, також переживали за Марію, видаючи звуки, подібні до волячого ремигання. Фінальна сцена вертепу всіх підкорила. Адже це був апофеоз політики мультикультурності. Начальник посту
Hudson's Bay Company, британець за походженням, заспівав куплет французькою мовою з жахливим англійським акцентом. Французький трапер заспівав куплет англійською з жахливим французьким акцентом. І лише Марія співала чистою англійською мовою, тримаючи в руках Ісусика, запеленаного за старим індіянським звичаєм. Софія озирнулася по залу. Глядачі, включно з отцем Боніфацієм, витирали очі хусточками. Седрик, аби продемонструвати своє розчулення побаченим, голосно висякався і театрально схлипнув. Під час прийняття Софія підійшла до професорки антропології Джованни і подякувала за титанічну роботу, яку та здійснила разом зі своїми студентами і аспірантами, чого не вдавалося зробити місцевим дослідникам. «Ну, ми ж професіонали», – скромно зазначила Джованна і в свою чергу поцікавилась. «Тут у вашій громаді є один своєрідний тип. Я маю на увазі місцевого органіста. Я б хотіла відвідати його завтра і записати з ним інтерв'ю. А де він мешкає?» «Власне», – зам'ялася Софія, – «він ніде».